І ще одна гаряча точка на Донецькому напрямку – ділянка фронту між Мар'янкою і Красногорівкою. На передових опорних пунктах побував Руслан Сміщук. Дуже швидко і виключно під захистом окопів, укріплень та залишків будівель. Ось так пересувається на передових позиціях під Красногорівкою та Мар'їнкою. Наразі це одне із найбільш напружених місць зони проведення операції об'єднаних сил. Противник систематично здійснює обстріл наших позицій зі стрілецької зброї, з великокаліберних кулеметів. Якщо противник вже досить інтенсивно веде вогонь, значить наші бійці черговими вогневими засобами подавляють вогневі точки противника. Це класична позиційна війна зі стабільною лінією фронту. У таких умовах дуже важливо невпинно употужнювати власну оборону, розказує Ольга, яка воює на нульових позиціях. А якщо по-простому, зариватися в землю, прокладаючи сотні метрів окопів, зміцнених бліндажами. Не треба висовуватися. Не потрібно висовувати голову, не потрібно, тобто, засвідчувати позиції, як-то, ну, просто не можна. Тому що, ну, противник готов, противник достатньо внимательно наблюдає і нужно быть осторожнее, нужно копать. Снайпера плюс с хорошей оптикой. Вот, и дневное, ночное видение. То есть, ну, работаю достаточно прицельно. А ще не давати зміцнювати оборону супротивнику. Тим паче, що відстань прямого стрілецького бою тут дає таку змогу. Дистанції такі, що ми їм просто не даємо будуватися покамісь. Вони, відповідно, вигризаються. А що вони будуть? Позиції свої. За териконом чути, що техніка в них працює по звуку БМП і танк. Ну, поки не показувалися, тобто ми чуємо, що за териконом виходить звук. Проте застосовувати броньовану техніку, навіть легку, тут ворог поки що не ризикує. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер».